Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропоную роботу на тему розробка вебсайту для компресії зображень. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для компресії зображень. Предметом дослідження є програми засоби для обробки зображень. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для обробки даних зображень. Для досягнення поставлених мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3, які ви бачите перед собою. Аналіз програмного забезпечення для стиснення зображень виявив, що існують різноманітні програми, що пропонують різні функції для оптимізації файлів зображень. За результатами проведеного аналізу зроблено висновки, що у нас час існує досить багато програмного забезпечення для стиснення зображень. Проте деякі програми засоби для стиснення зображень є менш гнучкими у відношенні до специфічних потреб конкретного користувача. З метою специфічних користувацьких потреб важливо вибирати надійне програмне забезпечення або розробляти власне програми забезпечення. Тому актуальною є розробка забезпечення для стиснення зображень. Проаналізовані різні мови програмування. Для реалізації програмного забезпечення вебсайту для компресії зображень обрано мову програмування JavaScript, яка є однією з найбільш широко використованих мов програмування завдяки своїй простоті використання, гнучкості та активній спільноті. Для створення програмного забезпечення для стиснення зображень обрано фреймворк React, що є розроблений на мові програмування JavaScript для швидкого створення ефективного та чіткого структурованого веб-застосунку. Для розробки окремих модулів та компонентів програмного забезпечення для стиснення зображень було визначено базову архітектуру. Детально досліджено завдання на розробку обґрунтованої доцільності використання клієнтно-сервісної архітектури, оскільки згідно завдання веб-сайт має надавати сервіс із зі стиснення зображень великій кількості користувачів. Структура програмного забезпечення для стиснення зображень наведена на слайді. При створенні програмного забезпечення для стиснення зображення обрано клієнтно-сервісну архітектуру, опис структури програми забезпечення для стиснення зображень наведено на слайді. Загальна схема функціонування програмного забезпечення подана у вигляді схеми основних процесів програми. Серверна частина програми забезпечена для стиснення зображень відповідає як за обробку запитів, які надсилає клієнт, обробку даних, які отримає від сервера для зберігання в системі, і взаємодіє зі загальною базою даних. Згідно з загальноприйнятою практикою розробки, ці системи, компоненти повинні використовувати архітектуру Model View Controller, тобто MVC. Ці шаблони проєктування дозволяють розробити серверну частину програмного забезпечення для стиснення зображень, не менші модулі, сприяючи розробці та тестуванню незалежно і уникнено проблеми з координацією систем. Після запуску програми забезпечення вебсайту для стиснення зображення відображена головна сторінка. На цій сторінці розміщені дві основні кнопки – Select Image та Show. Вони відіграють ключову роль у процесі взаємодії користувача з вебсайтом і забезпечують простоту та зручність використання. При натисканні на кнопку Select Image користувач відкриває вікно набору файлів зі свого персонального диска, який показано на наступному слайді. Ось тут це стандартне вікно вибору файлів, яке дозволяє користувачу легко знайти та вибрати потрібні файли, зображені зі свого комп'ютера або іншого пристрою зберігання. Інтерфейс вибору файлів є інтуїтивно зрозумілим і підтримує широкий спектр форматів зображень, таких як JPEG, PNG та інші. Після того, як користувач обрав потрібний файл і завантажив його на веб-сайт, він повинен натиснути кнопку «Show». Натискання на цю кнопку запускає процес стиснення зображень. Система веб-сайту використовує спеціальні алгоритми для зменшення розміру файлу зображення без значної втрати якості. Ці алгоритми можуть включати методи зниження роздільної здатності, оптимізацію кольору екранів та інші техніки, спрямовані на ефективне стиснення зображень. Завжди зжатий файл відображається на екрані користувача, як показано на слайді. Це дозволяє користувачу візуально оцінити результат стиснення і переконатися, що якість зображення залишається на прийнятному рівні. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для компресії зображень. Інші висновки наведені на слайді, всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.